думкою щодо. Наш гість Михайло Головко, голова Тернопільської обласної ради, з нами на зв'язку. Пане Михайле, добрий день. Вітаю, доброго дня. Да, ну от у нас дійсно, як пані Олександра каже, у нас полілінгвічна країна. Ми двомовні українці, самі знають переважно всі російську і українську. І чи принципово в такому випадку говорити спортсменам, спортсменам саме, обов'язково українською, наприклад, якщо це дійсно емоційні коментарі дають вже тою мовою, якою їм це зручно? Дивіться, декілька дам уточнення до попередньої класу Олександра, яка тільки озвучувала теж. Перше, так, я вважаю навпаки, що ми якраз є монархічна нація, згідно перепису 2000 року, 77% українців себе визнали українцями. За останніми, на жаль, переписи не проводили, але опитуваннями це вже цифра більше 90% українцями. Щодо двомовності, так, ну, так склалося, але це, ну, хотів би сказати, якраз і через примус, через війну, через окупацію, через війни, через таки, через кров, а в нас насаджувалася російська мова і заборонялася українська. Заборонялася руками, винищувалася, тому це повинні пам'ятати. А звісно, щодо лагідної українізації, так, я теж... За, і я вважаю, що ми якраз от лагідну українізацію впродовж 30 років проводимо. Тобто через те, що 30 років дали можливості чиновникам, спортсменам, політикам переходити на державну мову. Я не проти, що спортсмени можуть розмовляти будь-якою мовою, але коли вони їдуть за державні кошти, платників податків, представляти Україну, а потім коментують... не то, що іншою мовою свої виступи виступають, а мовою агресора, ну, зрозумієте, ну, звісно, тоді це накладається на тезу Московії, що в нас не є війна з Росією, а що в нас внутрішній громадянський конфлікт. То це от українці між собою, бачите, вони навіть, їхні кращі представники, спортсмени, теж розмовляють російською, тобто мовою окупанта. Тому ви ми так для себе все-таки повинні робити, знаєте, якісь врешті-решт визначатися. Тобто, якщо ми хочемо будувати Україну, ну, 30-та річниця відновлення, наголошує, української держави, бо ми тільки в 20-му столітті декілька разів проголошували незалежність. На жаль, через Росію ми її втрачали. То сподіваюся, що цього разу це вже остаточно, і не нам не доведеться знову відновлювати. Так, як конкретно про спортсмена, тому... пане Михайле, по спортсменах, дуже коротко. Конкретно за спортсмена. Якщо спортсмен робить це сам, власне, ініціативи, сам по собі, питань немає. Ми до нього, якби, я вважаю, що, можливо, не варто засуджувати. Ну, якщо йому так зручніше, і він вважає, що це морально правильно, це хай йому на його совісті буде. Але якщо він їде за бюджетні кошти, якщо його офіційно відделегує держава, він представляє державу з прапором, то він повинен так само коментувати. От я хочу акцентувати. Дивіться, є фраза «він їде за бюджетні кошти», так наче він тепер щось повинен державі, ми, ну, держава йому якесь благодіяння робить, а акцент можна змістити трошки на інше. Коли він привозить в державу медалі, коли він виграє, чи він має право визначатися, якою йому зручно мовою давати коментарі? Ні, я вважаю, що він підвищує рівень держави в світі. Держава роками утримує, фінансує, платить такі податки для того, щоб фінансувалися спорт, культура, медицина, освіта і так далі. Звісно, на це все треба достатньо коштів. І сьогодні спортсмени в більшості це є волонтери, які, на жаль, не доотримують нормального фінансування. Але я думаю, що нічого для них поганого не станеться, коли офіційно до них звернуться і вони офіційно коментар зроблять державною українською мовою. А в побуті так собі розмовляють, як він жити, як завгодно. Це буде все-таки як планочка, знаєте, як умова така на підсвідомому рівні. Ти фактично є представником країни, ти представляєш всю Україну, всю державу. Ну то, будь ласка, на міжнародній арені представляєш, що важко тобі зробити коментар українською. Пане Михайло, а є у вас хвилинка для запитання від нашої гості Олександри Шмеділової? Пане Михайло, я дещо зміщу нашу дискусію виключно зі спортивної площини в політичну. Ви добре обізнаний в внутрішній кухні партії «Свобода». Скажіть, будь ласка, ось нещодавно ми побачили появу пана Тягнибока в публічній площині в соцмережах. Він якраз достатньо різко висловився з приводу Зеленського і його поїздки до Байдена. Скажіть, будь ласка, партійна позиція яка і як має себе Зеленський поводити на міжнародному майданчику вже продовжує
погоджуючи ваш кодекс поведінки не тільки спортсменів, але й політиків? Добре, дякую, пане Федоре, за питання. Я вам скажу, знаєте, в нашій опозиції залишається незмінно, що як президент він має першу відповідь національний інтерес. Ми не засуджуємо, що він поїхав до Байдена. Він правильно це мав зробити вже давно, зустрітися, переговорити з президентом країни, найвідучою на сьогоднішній день. Так, нашого стратегічного партнера. І будувати відносини. Ми позицію просто не підтримуємо політику Байдена, який сьогодні домовляється з Путіним за вхід України і продовжують будують ті самі за північний потік 2. І відповідно таким чином вже змусить Україну капітулювати перед агресором, в принципі, визнати умови там Мінська, так, амністію терористів і все інше. Тобто, відповідно, ми вважаємо, що це є, що ця позиція буде нанесе великий удар по Україні. Відповідно, звісно, що партія наша не буде це миритися. Ми закликаємо людей виходити на акцію, тому що 28 серпня акція протесту. Вимагати до Зеленського, в першу чергу, жодного разу не погоджувати ніякі виконання там міста, який собою несе зразу національним інтересом в вигляді здачі перед Кремлем. Тому наша позиція вона була і раніше, саме початку. Ми цього не підписували, коли Порошенко хотів протиснути через зміну конституцію федералізацію, місті терористами, особливо статус Донбасу. Те саме і ми ставимо ті вимоги до Зеленського. Він може їздити, може зустрічатися. Але ми його закликаємо і попереджаємо, що це є національна безпека. І він як гарант держави, гарант Конституції, повинен дотримуватися Конституції і в жодному разі не піддаватися тому числі на тиск навіть зі сторони Байдена. Чи ж Меркель, Байден, Путін, ніхто загодом. Почули, пане Михайло. Для нього основне – це його виборці і його український народ. Дякуємо вам за коментарі. Так, і по одній, і по іншій темі. Дякуємо за час, який приділили для включення до нашого етеру. Михайло Головко, голова Тернопільської обласної ради, був з нами на зв'язку. В принципі, ми продовжимо цю тему, конкретно про спорт говорити.